Основним футболістом, але 100% є тим футболістом, який може внести трішки креативу і свіжості у матч. От якраз цієї свіжості і креативу не вистачає саме домашній команді, і тепер ще й не вистачає капітана Ігор Кул. Заробляє абсолютно непотрібну для себе червону картку, непряму червону картку, другу жовту, але поліз у відбір, не влучив у м'яч і наступив на ногу Алахяру. Чи справедлива жовта картка? Так, справедлива жовта картка. Але для чого?